Скандал на Черкащині. У місті Тальне систематично зливають у річку брудну воду. Люди підозрюють у цьому місцевий цукровий завод. Що екологи виявили у воді і хто все ж таки винен у її отруєнні, розкажуть наші кореспонденти. Мальовничий берег гірського тікища. Тут жителі Тального проводять свій вільний час. Та попри зовнішню красу, у воді немов все вимерло, каже пан Григорій. За 5 годин риболовлі його садок геть порожній. Чоловік впевнений, це наслідки отруєння риби минулого тижня. Дуріла, поверху ходила, чумна. Таке, каже, не рік. Як завод робить, то в оцю пору, каже, не рік. Та її дохлої вона не сильно так траванули. Вона дурна зробилася, її ловили, фатали, хто чим бачив. Це той самий тальнівський цукровий завод. Він стоїть на березі притоки гірського тікача, річці Тальянці. Місцеві жителі вважають, що саме підприємство забруднює воду, скидаючи свої стоки. Навколо сильний сморід, який стає особливо нестерпним біля води. Ця стічна труба виходить з території заводу. І що характерно, вище за течією Тальянки від труби дно річки. Відносно чисте, але от нижче буквально встелене невідомою речовиною. Тільки на наша знімальна група приїхала на місце, як до нас вийшли представники підприємства. Цей чоловік активно цікавиться, що ми знімаємо і для чого. Запевняє, заводу Тальянку нічого не скидає, а вода у річці просто так цвіте. Щоправда, не на камеру. Не треба мене фотографувати, я ж не публічний. А хто ви? Декарат. Після майже годинних переговорів чоловік усе ж погоджується провести нас на територію. Каже, труба, яку ми знімали, звичайна зливова каналізація. Дозволи на викиди у заводу є, а от скидати нічого, запевняють працівники. До початку сезону переробки буряку підприємство законсервоване. Коли дощі, дощові води входять в Тальянку. Зараз тут нічого не тече, ви самі бачите. Десь воно дренірує, не знаю. Завод не працює з грудня місяця того року. А от екологи минулого тижня таки зафіксували зливання з території заводу прямісінько у Тальянку. Мало того, взяли проби води і результати шокують. Вище скиду перевищень немає. Перевищення якраз є в місті скиду і нижче скиду. Виявили перевищення згідно нормативів Міністерства аграрної політики та продовольства України за висліри речовини, біологічне споживання кисню та хімічне споживання кисню, також азотамонійний. Аби з'ясувати, що саме скидали з території заводу у річку, екологи хочуть залучити до розслідування поліцію. Матеріали з результатами проб і протоколи інспекція найближчим часом має передати до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.